Російський уряд пішов у відставку. Це сталося після того, як у щорічному зверненні до федеральних зборів президент Путін запропонував зміни до Конституції. Хто тепер керуватиме країною та куди працевлаштувався екс-прем'єр Медведєв, знає Ольга Жидецька. Несподіваний поворот у російській політиці. У щорічному посланні до депутатів федеральних зборів президент Путін заявив про необхідність внесення змін до Конституції країни. Серед іншого, обмежити пріоритет міжнародного права, заборонити держслужбовцям найвищих щаблів мати подвійне громадянство, посилити вимоги для претендентів на президентський пост, а ще передати повноваження призначати уряд законотворцям. Досі це була прерогатива суто глави держави. В соответствии со статьей 111 и 112 Конституции Российской Федерации, президент лишь получает согласие Государственной Думы на назначение председателя правительства России. Предлагаю изменить этот порядок и доверить Государственной Думе не просто согласование, а утверждение кандидатуры председателя правительства Российской Федерации. Ініціативу, яка, власне, передбачає значні перетурбації у російському політикумі, присутні зустрічають оплесками. І от незабаром іще одна сенсаційна новина. Уряд Дмитра Медведєва повним складом іде у відставку. Очевидно, що ми, як правительство Російської Федерації, повинні предоставити президенту нашої країни можливість приймати всі необхідні рішення для цього. И в этих условиях я полагаю, что было бы правильно, чтобы в соответствии со статьей 117 Конституции Российской Федерации правительство Российской Федерации в действующем составе подало в отставку. Заява прем'єра виявилася цілковитою несподіванкою для його підлеглих. Щоправда, за дверима своїх кабінетів вони не залишилися. Усіх міністрів попросили виконувати свої обов'язки аж до формування нового уряду. Очолити його президент пропонує керманичеві Федеральної податкової служби Михайлу Мішустіну. Швидко знайшлося й крісло для тепер уже екс-прем'єра Дмитра Медведєва. Він обійме новостворену посаду заступника голови Ради безпеки, керує якою сам Путін. Ольга Жидецька, подробиці телеканал «Інтер».